Він відкритий, життєрадісний і багато жартує. Це наш риночний Макдональдс. Так як в місті ще нема, то є на ринку. От, дівчатка мої. Він змінив автомат на касовий апарат. Родненький. У свої 27 років Сергій Ліщук вже ветеран АТО. У 2014-му боєць одним з перших у складі прикордонного загону рушив на схід захищати Україну. Я не говорив батькам 4 місяці, що я був АТО. Вони мені дзвонили, я їм говорив, що я у військовій частині, ми на полігоні, в нас все хорошо. І через 4 місяці, як я повернувся, я вже розказав батькам. Нині Сергій повернувся у мирне життя. Працює касиром на комунальному ринку «Ранковий». Міське комунальне підприємство, ринок наш, він, виходить, державний. Ага. Да. У нас, ми, посвідчення всі, виходить, держслужбовці. Та ви що? Чому ж навіть декларацію заповнюєте? Ні. Колеги Сергія хвалять. Відповідальні, дуже. Чересчур, да. Щоденно хлопець проходить кілометри ринкових лабіринтів. 5 гектарів землі. Так. 2008 контейнерів. Близько 1700 підприємців на ринку. За півроку роботи касиром хлопець вже має свої професійні секрети. До кожного потрібно якось, логічно ставитися до роботи. От сьогодні нема в людини настрою, то й не треба йому їх далі портити, що давай гроші за абонплату. Індивідуальний підхід підприємці схвалюють. Є талони про оплату. Я от беру ці талони і по ним працюємо. Молодець, да. Він у нас дуже гарний чоловік, він обілечує, дуже чесний, чесна людина. Це можу сказати, як від всіх підприємців. Від війни хлопець довго оговтувався, не цурався допомоги. І пішов я до психолога. Я кажу, можна мені ще до психолога звернутися? Це чисто для себе я хотів. Я не вважав себе якимось неадекватною людиною, що зі мною є якісь проблеми. Позитивно ставився до всього. Але мені не байдуже моє здоров'я. Сергій впевнений, психологічна реабілітація – не ознака слабкості. В першу чергу, не думати, що ти от якийсь такий от ненужен обществу, виходить. Звертатися до психологів, загальний огляд зробити. Поки ти сам не поймеш, що з тобою, то тобі ніхто це і не скаже. На думку Сергія, заново соціалізуватися бійцям АТО заважають не лише психологічні і фізичні травми, а існування в українському суспільстві нетерпимості до ветеранів антитерористичної операції. Провокаторів багато. Є люди, які ставляться до військовослужбовців негативно, є хто позитивно. У нас от події в місті були, що блогер нападав на атошника. Так. От, з цими подіями зв'язано. Я вважаю, що людина захищала твоє життя. Вона пішла туди не просто так. Попри все, Сергій любить свою роботу, планує у майбутньому створити сім'ю. Ні, я не одружений. Так що не тіряйте шанс. А ще хлопець вірить в Україну. Я за українців. Слава українцям. Юлія Астафурова, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.